Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 20 днів війни, 20 днів стійкості та героїзму, 20 днів боротьби. І про головні події цього дня – далі у випуску. Ранок у Дніпрі був із тривогами, а вночі ворог атакував наш аеропорт, наніс два ракетні удари. Зруйнована злітно-посадкова смуга, пошкоджено термінал. Руйнування масштабні, потрібно багато часу на відновлення. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. На місце вибуху виїхали рятувальники, загиблих та постраждалих немає. Такі пошкодження, які нанесені нашому міжнародному аеропорту, потребують дуже довгого часу та значних витрат для того, щоб відновити все це. Які саме це були ракети, вже будуть встановлювати фахівці відповідні за тими уламками, які було знайдено на місці події. Попередньо писалися, але все ж таки ми відходимо від цієї версії, тому що є фахівці, які будуть визначати, так, можливо, це був «Іскандер», але все ж таки фахівці мають встановити саме, що це були за ракети. Наразі ситуація в області стабільна, ворога на нашій території немає. Магазини і аптеки в регіоні працюють, ліки та харчі є. Область з теплом, світлом і водою, зазначив на брифінгу голова облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Загарбники роблять спробу прорватися у Криворізькому районі з боку Херсонської області. Наші збройні сили їх зупиняють. Оборона підсилена, мешканцям нема чого хвилюватися, сказав Микола Лукашук. Коли ми кажемо напідступом, це Херсонська область. Тобто це десь приблизно 20-30 кілометрів до Дніпропетровської області. Там сільська місцевість, це район трошки далі Великоолександрівки. І якраз якщо ми дивимося, коли кажуть на підступах, всі кажуть, що це відбувається десь уже в нашій області. Ні, це відбувається в Херсонській області. Але дивіться, з того, що можу сказати, там міцна оборона. І та міцна оборона, за яку ми не хвилюємося, збройні сили роблять все для того, щоб ми тут спали і не турбувалися. Диверсантам бій. Минулої доби на Дніпропетровщині поліція викрила 9 людей, які можуть бути причетні до диверсійно-розвідувальної роботи. Про це повідомила в Нацполіції області. Зокрема, у Дніпрі виявили чоловіка, який фотографував адмінбудівлі, блокпости та військовослужбовців. Під час перевірки в нього вилучили російські банківські картки, рублі, а в телефоні були знімки об'єктів критичної інфраструктури міста та карта місцевості з позначками. А в подружжя із Дніпра в телефонах виявили активне листування групі однієї з невизнаних народних республік. У Павлограді затримали чоловіка, який понад 20 років проживав у Росії, а напередодні вторгнення приїхав в Україну. У його телефоні знайшли контакти, які, ймовірно, належать спецслужбам країни-агресорки. Правоохоронці нагадують, що під час війни заборонена фото- та відеофіксація об'єктів критичної інфраструктури. Цю інформацію може використовувати ворог для коригування авіаударів. Ще одного хакера затримала СБУ. Він забезпечував окупанта мобільний зв'язок в Україні. Відтак ворог міг анонімно телефонувати з Росії на мобільні телефони загарбників в Україні. Розсилати силовикам і держслужбовцям повідомлення із пропозицією здатися і перейти на бік окупантів, а також передавати команди і вказівки. Як повідомляють у прес-службі СБУ, за один день через цього хакера проходила майже 1000 дзвінків. Наразі колаборанта затримали, вилучили все обладнання. Наразі зловмиснику оголошено про підозру. Затримали 60 колаборантів та викрили 20 ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Такі результати роботи СБУ в різних областях України за минулу добу. Так, у Черкаській області СБУ схопила інформаторку, яка працювала на розвідку окупанта. Жінка мала передавати фото та відео про військовослужбовців області та інформацію про їхню техніку. У Кіровоградській області викрили чоловіка, який публікував на форумах антиукраїнську пропаганду. Чоловіка затримали. Також спецслужба документує злочини російських загарбників на тимчасово окупованих територіях. Зафіксовано, що ті привозять до населених пунктів на Луганщині прокурорів з ОРДЛО, щоб створювати окупаційні каральні органи. У Закарпатській області СБУ викрили місцевого мешканця, який організував канал незаконного переправлення за кордон громадян призовного віку. Злочинець використовував паспорти іноземної країни, що не належали його клієнтам. Спецпризначенці СБУ затримали його при спробі переправити за кордон трьох дезертирів. Всі вони затримані і зараз перебувають на допиті в СБУ.
Найнеобхідніше для дітей та жінок. У Дніпрі з першого дня війни працює координаційний центр для переселенців. Від продуктів до засобів особистого догляду можуть отримати всі, хто цього потребує. Як працює волонтерський штаб, дивіться далі. В одній із дніпровських шкіл організували волонтерський центр. Допомагають переселенцям. Одяг, харчі та засоби особистої гігієни – усе для людей, які вимушені були тікати від вибухів та обстрілів. Люди, які до нас звертаються, вони не мають квартири, вони не мають номеру в готелі, вони не мають можливості попрати ці речі. Здебільшого це жінки з грудними маленькими дітками, це жінки пенсійного віку. І ми хочемо їм дати щось хороше. В їх житті склалось так все погано, так багато лиха. І якщо ми ще їм надаємо речі, які їх не роблять щасливими, хоч на цю мить, ми себе не відчуваємо такими, знаєте, благодійниками. Волонтери цього центру працюють з першого дня війни. За цей час допомогу отримали більш ніж 3 тисячі жінок, стареньких та дітей. Останні потребують ще й підтримки психологів. З малими працює Олександра. Каже, страх в очах дитячих читається відразу. Тож через ігру намагається відволікти малечу від жахіть війни. Матері кажуть, що вони при кожному хлопку дверей вони біжуть до ванни, вони ховаються, вони не сплять ночами. Он хлопчина сидить і ліпить бомби для самоліту. Тобто він приїхав з Харкова, діти в стресі дикому, і їм якийсь куточок позитиву треба зробити. Анна із 7-місячним Матвієм евакуювались з Бучі. Часу на зібратись в неї не було. І лише діставшись з Дніпра, змогла отримати дитяче харчування, підгузки і їжу. Ми в підвалі сиділи 2 тижні, тому брали вже те, що було з нами. Там дитячі бодики, там немножечко їди, його памперси. Центр для переселенців просить небайдужих містян допомагати із запасами. Найнеобхідніше – засоби гігієни, білизна, шкарпетки, консервована їжа та дитяче харчування. За детальною інформацією звертайтеся до координаційного штабу волонтерів Дніпра. Адреса у соцмережах та на офіційному сайті. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Заради перемоги над російськими окупантами згуртувалося і Кам'янське. Люди плетуть сітки, готують обіди, збирають допомогу для українського війська та переселенців. Осередками стали навчальні та спортивні заклади міста. До волонтерства долучилися вже тисячі кам'янчан. Деталі у наступному сюжеті. В освітніх закладах Кам'янського робота кипить 24/7. Люди згуртувалися, аби допомогти військовим та переселенцям. Так, на базі однієї зі спортивних шкіл жінки плетуть маскувальні сітки для українських захисників. Вантаж на фронт відправляють щодня. Зазначимо, плетиво для передової жіноча сотня робить з 2014-го. Зараз до них долучилися десятки ініціативних кам'янчанок. Вони нас захищають там, а ми захищаємо як можемо. Тому що кожна стрічка – це наша душа, це наше серце, це наша берегиня. Повертайтеся живими, ми на вас чекаємо. Не хочемо, щоб прийшов сюди русський сапог. Оце все, русський мір, який на Луганщині, я знаю, який він там. Ми на своїй землі, ми ні на яку чужу землю не прийшли загарбниками, як росіяни. Працює на базі спортшколи пункт харчування для бійців територіальної оборони міста. Щодня на них тут чекає гарячий обід. Меню у нас різнообразне. Є борщ український, є суп. Гречаний з грибами, є пирожки з картошкою, з капустою, компот. Наша українська кухня допоможе нам вистояти во всіх наших проблемах і невзгодах. А у фоє закладу збирають допомогу для армії та переселенців. Городяни несуть сюди все, що може знадобитися і на передовій, і людям, які змушені були втікати від обстрілів. Ліки, одяг, продукти, засоби гігієни. Несуть все, несуть одяг. Одяг дитячий, одяг чоловічий для воїнів. Вчора ми тільки відправили на 120 осіб діточок на нашого пункту переселенців, які прибули з Северодонецька, відправили одежу. Харчування дитяче, медикаменти. Бабуся, в якої є 100 гривень, вона несе носочки. Бабуся, якої є квартира, хоче до себе взяти на проживання. Люди з авто хочуть допомагати перевозити. Люди, в яких є можливість закупити провізію, вони просто питають, що закупити. Готують у волонтерських центрах і сюрпризи для окупантів. Зокрема, виготовляє їх і місцевий житель Андрій. Ми вирощуємо такі квіточки для наших російських окупантів. Вони називаються їжачки підколесні.
А один з навчально-виховних комплексів міста перетворився на велику шведську фабрику. Тут налагодили виготовлення наколінників, балаклав і розвантажувальних тактичних жилетів. Шиючи ці такі жилети, ми молимося за наших хлопців, переживаємо, вчимося, стали пліч-о-пліч, мріємо про перемогу, готові тут попрацювати, але сподіваємося, що це недовго. Краще б ми шили дитячі костюми. Волонтерські пункти працюють також у ЦНАПах та тер-центрах. Там здебільшого дбають про потреби українців, які тікають з гарячих регіонів. Наразі в Кам'янському 4 центри збору гуманітарної допомоги. Я дякую всім нашим мешканцям, всім волонтерам, промисловим підприємствам, нашим підприємцям за те, що в цей скрутний час всі об'єднались разом і допомагають нашим збройним силам, допомагають нашій територіальній обороні і допомагають один одному в цій непростій, тяжкій ситуації для нашої країни. Україна 100% переможе в цій війні. Яна Стриж, Ірада Акімова, Open News, телеканал «Відкритий». Змінити сукню на військову форму. Сьогодні все більше українських жінок задаються питанням, чи призиватимуть їх до армії. Наразі такої необхідності немає, повідомив начальник управління командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач. Однак він уточнив, що в окремих випадках жінки можуть бути мобілізовані за найбільш дефіцитними спеціальностями – медичні, зв'язок, обчислювальна техніка, радіоелектроніка. У воєнний час жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на службу. Та станом на сьогодні жодна жінка не була мобілізована без власної згоди, наголосили в ЗСУ. Вже не вчені. У Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара позбавили звання почесного доктора ДНУ трьох науковців. Серед них ректор Московського держуніверситету Ломоносова Віктор Садовничий, президент Російського університету дружби народів Володимир Філіпов та академік Російської академії наук Юрій Семенов. Усі вони не визнають війну в Україні як війну, що розв'язала Росія, а ще підтримують Путіна у його злочинах проти українців. Також їхні портрети зняли зі стенда в головному корпусі ДНУ. Свого часу, це 1993 рік, 2008 рік і 2013 рік, їм було присвоєно звання почесний доктор нашого університету. Ми виходили з того, що військова агресія от Росії проти нашої держави є злочином проти людства, проти нашого національного суверенітету, ну і, відповідно, порушенням усіх прав людини. І це рішення вчора було прийнято одноголосно. Крок назустріч бізнесу. Кабмін погодив пакет спеціальних рішень для зміцнення економіки в умовах воєнного часу. На час війни в Україні скасують ПДВ та податок на прибуток. Замість цього буде загальна ставка у кілька відсотків від обороту. А малий бізнес зможе сплачувати загальний збір за бажанням. Крім того, президент повідомив про максимальну дерегуляцію бізнесу, пообіцяв жодних перевірок. Єдина умова – підприємці мають забезпечувати нормальну діяльність за українськими законами. Зеленський зазначив, це лише перші два кроки податкової реформи. Замість ПДВ та податку на прибуток даємо ставку 2% від обороту та спрощений облік. Для малого бізнесу, а це перша і друга група ФОПів, ставимо добровільну уплату єдиного податку. Тобто, якщо можете, сплачуйте. Не можете? Нема питань. В Україні створили застосунок, який допоможе розпізнати російські товари. Він доступний для систем iOS та Android. Для цього потрібно запустити додаток, навести камеру смартфона на штрих-код або QR-код і просканувати. Також розпізнати продукцію російського виробництва можна і без застосунку. Такі товари промарковані штрих-кодом, що починається з цифр 46. Діапазон цифр на початку коду може бути від 460 до 469, кажуть у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Табу на всі книги з Росії. В Україні заборонили ввезення і поширення видавничої продукції з території держави-агресора. Про це повідомляє Держкомітет телебачення і радіомовлення України. Таке рішення прийнято, щоб країна-окупантка своєю літературою не могла й далі впливати культурно та інформаційно на українців. Нагадаємо, у 2016 році почали діяти обмеження на ввезення російської видавничої продукції. Тоді всі книги з Росії перевіряли щодо наявності в них антиукраїнського змісту. Протягом
2017-2020 років Держкомтелерадіо заблокував понад 4 тисячі імпортерів книжкової продукції з РФ. А торік майже 300 видань не змогли потрапити до України через наявність російської пропаганди в них. У постійній напрузі уже майже 3 тижні українці у стані неймовірної тривоги переймаються за життя своє та близьких, за долю країни. Нерви на межі, здається, ось-ось обірветься остання ниточка спокою і тримати себе в руках стане неможливо. Ми запитали у дніпрян, як вони відволікаються у тривожні часи та що допомагає їм протидіяти паніці. У той момент, коли руки опускаються, постійне занепокоєння стає звичним станом, потрібно негайно діяти. Зробити кроки, які не дозволять вашому внутрішньому світу остаточно рухнути і піднімуть настрій. Для кожного рятувальний жилет у цей час свій. В це непросте время мені музика допомагає відвлечься, зайняти себе, бути в хорошому розположенні духа. Я там должен состояться международный конкурс саксофонистов. Я готовлюсь к нему и верю, что в скором времени мы будем слушать прекрасную музыку, а не звуки взрывов, криков и новостей про войну. Відволікатися музикою від поганих думок стає легше, коли є такий напарник. А хтось знаходить розраду у рідних людях. Від війни мене відволікають мої близькі люди. Мені дуже пощастило, що зараз я вдома з рідними людьми. Всі наші емоції, хороші, погані, ми ділимо на всіх, і нам стає всім легше. Також я стараюсь читати не тільки погані новини, але й хороші, яких у нас немало, і фокусуватися саме на них. Комусь мінімізує погані думки робота, навіть якщо і довелося змінити улюблену діяльність. Так як букети – це мій дополнительний заробіток, я ще на основній роботі працюю в банку. На сьогоднішній день, вместо того, щоб сидіти 24/7 в новостях і сходити з ума, я працюю, намагаюся, ми всією командою намагаємося тримати оборону фінансову. Тому відволікаюсь тільки роботою. Зосередитися на тих дрібницях, які роблять нас на крапельку щасливішими, теж гарна мотивація. Зараз дуже складна ситуація в Україні. Кожен відволікається як може. Ось я час від часу дивлюсь фільми та слухаю музику. І як же ж без соцмереж? Тік-ток, Інстаграм, наше все. Сміх зменшує рівень стресу та підвищує настрій. От війни мене більше всього відволікає, мабуть, сон. І думати про те, що буде все добре, і наші воєнні змогут. Я малюю саме для того, щоб скрасити життя, щоб зробити життя когось з моїх знайомих краще. Просто я дуже люблю малювати. І це те, що мені, я думаю, що я вмію робити. Цінувати те, що раніше здавалося буденністю, любити рідних та країну і вірити у краще. Три правила, які допоможуть тримати себе в руках. І пам'ятайте, все буде Україна. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий. Миші, черепаха та пітон. Таку компанію тепер можна зустріти в одній із крамниць Дніпра. Тільки не в зоо, а продуктовій. Першим мешканцем магазину стала рептилія. Її містяни знайшли просто неба. Кажуть, до цього пітон жив в офісі. Та коли почалася війна, працівники виїхали, а світ та опалення вимкнули. Плазун без їжі та в холоді почав впадати у сплячку. Небайдужі мешканці пітона врятували і поселили у своєму магазині. Він мешкає у великому акваріумі. Невдовзі компанію йому склали дома. Домашні миші та черепаха. Тварин принесли люди, які евакуювалися з міста. І ще інформація наостанок. Центр протидії дезінформації при РНБО України повідомляє про новий вид інформаційної загрози. Користувачі боти або живі акаунти відправляють в чатах повідомлення, щоб дізнатись про ступінь ураження від бомбардування та точну локацію для коригування вогню. Зазвичай вони пишуть в чатах щойно обстріляних міст. Виявити їх можна за однаковими типовими повідомленнями. У жодному разі не повідомляйте точне місце потрапляння знаряду і не викладайте відео моменту удару. Ваш ексклюзив може коштувати комусь життя. Більше інформації читайте на нашому сайті та соцмережі, сюжети переглядайте на YouTube. Пам'ятайте, ми разом, ми переможемо, все буде Україна.